На площі перед адмінбудівлею вже змонтували статуї. Пана Коцького, Жаби Царівни, Лисиці разом з Колобком, Котигорошка, П'єро і Васика Телесика. Всього 6, каже директор театру «Ляльок Золотий Ключик» Михайло Байдюк. І додає, аби їх не пошкодили фігурки, потрібно ще закріпити. Такого ще ніде нема, як ми придумали. Це ми придумали, що значить, це все зроблено з камня. Оплатив спонсор, і вони просто будуть прикрасою. Хто не йде, каже, а коли? Ми їх установимо спеціально, постаменти зробили для них. У книжці під «Золотий ключик» відвели 3 поверхи. Сцена та глядацька зала знаходяться на другому. Нині тут робітники монтують місця для глядачів. Як довго будуть тривати ці роботи? Ну, ми свою роботу зробимо за неділю. Тут складнощі нема ніякої, тут тільки мозги треба трошки включати і все. Приміщення вміщуватиме 213 глядачів. За словами директора театру Михайла Байдюка, це вдвічі більше, ніж у будівлі на Льва Толстого. Які бувають періоди – весна, осінь, зима. Народу в 2 рази більше хоче попасти. Сцена сучасна, сучасне освітлення, звук сучасний. Такої ще в Україні нікого немає в нас. Тут би приємно і задоволенням зайти до нашого театру. 15 вересня у цьому приміщенні запланували прем'єру вистави «Річкова фея Гая». З 1 жовтня театр прийматиме міжнародний фестиваль «Подільська лялька». Артур Колесник, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.